дерев, вони справжні. Увага! Яку весь час постійно потрібно чимось займати. Вона приходить до міського парку, вона приїжджає на заміську ділянку. Скрізь зелень, спокій, статична картина. І доводилося спостерігати такі сцени, коли люди хапалися за якісь гаджети, що в них за інерцією тривало це міське життя. Ми вирішили поєднати природу з якусь динаміку, якийсь рух. Вона може цим керувати. Від нового